привіт, з вами Трускавець онлайн. І сьогодні наш репортаж про прибирання нашого міста від снігу. Чесно кажучи, такого снігопаду вже не було давно. Я сам особисто не пам'ятаю, щоб взагалі, щоб перший сніг навіть такий був. І я вам скажу, що дуже багато снігу випало. Тобто є місця, де сніг, покров снігу сягає по пояс. І як на жаль, знаєте, багато міст просто не були не готовими до цього. І наразі маємо те, що маємо. Техніка ламається. Нової техніки немає, тому що ще не закуплена особисто у нас в місті, але я думаю, що згодом така техніка буде закуплена. Тепле житло очистило управлінська компанія. Я як директор компанії, люди, які звертались, ми їм допомагали. І продовжуємо. І продовжуємо допомагати чистити їм територію. Заправки. Приватні фірми, торговий дім, будмайстер. Компанії, які звертаються, організації, які звертаються, ми їм допомагаємо чистити територію. Раді важко їхати на автомобілі. Можна побачити, машини стають. В основному затори на дорогах трапляються, тому що багато водіїв, вони їздять на літній резині. Або на такій, знаєте, вже лисуватій, можна сказати, підоставшій такій зимовій резині, тобто яка вже давно мала би замінитися. Думаємо, що скоро там в Верховній Раді будуть розглядати закон, щоб штрафувати за те, що їздять на літній резині або з маленьким протектором. Насправді, знаєте, це дороги, прибирання доріг – це не є проблема тільки Трускавця, це є проблема також і, напевно, всієї країни, і Львівської області, тому що недостатньо забезпечені технікою. Знаєте, нарікати – саме легше, але щоб ми трошки подивились на європейську практику, то, знаєте, люди там біля своїх домів самі беруть лопати і розчищають. І не вважають це зазорним, і не думають, що за них це має хтось зробити. Так, дійсно, головні дороги, звісно, місто має чистити. Але, знаєте, я сам особисто бачив, як вчора ввечері і протягом дня їздили трактори. Знаєте, їх недостатньо, техніка вся застаріла. Знаєте, над цим треба працювати. Треба, щоб на сесії виділити конкретні суми з міського бюджету, закупити цю техніку і, звісно, прибирати наші території, дороги, посипати їх, знаєте, спеціальну техніку, не просто тракторцями, які навіть не можуть поприбирати пішохідні доріжки, не можуть поприбирати тротуарчики, тому що вони реально не можуть, просто фізично вони з цим не справляються. Свідомим громадянином і хоча б вийти в себе біля дому поприбирати. Знаєте, ми завжди привикли чекати, що за нас хтось щось буде робити. Просто треба мати, знаєте, елементарну якусь навіть повагу до себе просто. І вийти, взяти лопату. Це не така вже дорога річ, просто біля себе, вже там, де ти виходиш, поприбирати. Дуже тішить те, що люди, і підприємці, прості люди, так само я зустрів сьогодні багато людей, які брали, самі допомагали людям. Помагали розчищати дорогу, підприємці виділяли техніку свою. І це прекрасно, що у нас є свідомі трускавчани, свідомі люди. З вами був Трускавець онлайн, побачимо.